Привіт, друзі! Підписуйтесь на канал Редиска Ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на Телеграм. Усі посилання в описі. Після того, як українські військові повернули собі найбільший військовий трофей Росії – місто Херсон, настав важливий етап, коли можна зробити ключовий крок для вигнання Путіна з держави. Про це пише Френсіс. Тепер Захід має розпочати ескалацію, а не вести переговори, бо Україна продемонструвала, що може і хоче довести справу до кінця. Український героїзм, нацмобілізація, стійкість і готовість протистояти найзловіснішому режиму у світі перевертають світовий порядок на краще. Росія була принижена, її вість зла, що на позір міцніла, розвивалася на шмат, її статус зруйновано, а її геноцидний режим зрештою обвалиться, звільнивши регіони і нацдержави, які зараз у неї на утриманні або в рабстві. Путіну не раді на G20. Непередбачуваний результат, започаткований, коли антикорупційний кандидат у президенти Зеленський здобув переконливу перемогу у 19-му, а потім сказав у ніч виборів: «Я ще офіційно не президент, але я громадянин України, і я можу запропонувати усім країнам колишнього Радянського Союзу подивитися на нас. Усе можливо». Висловлювання Зеленського розлютили Путіна, тому що він став першим лідером пострадянської країни, у якого вистачило сміливості відкрито закликати інших кинути виклик Москві. Його слова значним чином вплинули не лише на диктатора, а й на західний світ, який відверто захоплюється Україною та її лідером. Тож така реакція може свідчити лише про одне: незабаром кремлівському режиму та його очільнику настане кінець. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.